Вітаю на каналі. Я продовжую ділитися новинами з відновлення екотранспорту міста Харкова. Зараз знаходимося біля лінії уздовж проспекту тракторобудівників, по якій зовсім скоро вже почнуть їздити вже трамваї. Після повномасштабного вторгнення тут був припинений рух через відсутність контактної мережі, через її масове пошкодження, відсутність напруги. Тож, які роботи вже були проведені і що очікувати після запуску відновленої трамвайної лінії? Коротко з вами пройдемося по цій ділянці трамвайної мережі Харкова і подивимося, що буде. Ти на каналі Макстрам про місто та громадський транспорт. Трамвайна лінія уздовж проспекта тракторобудівників – це майже 4-кілометрова двоколійна ділянка, яка з'єднує мікрорайони Салтівки – найбільшого житлового масиву Харкова. Раніше по цій лінії курсували два трамвайних маршрути – 23 та 26, останній з яких починав свій рух ще з плиткового заводу і пересувався через Салтівку та Журавлівку аж до району Центрального парку. Упродовж травня та червня місяця на трамвайній лінії було відновлено роботи. Працівники Харківського метрополітену наразі займаються монтажем контактної мережі та обкатують лінію технічними трамваями. Працівники вже встановили нові опори для контактного дроту, де їх раніше не вистачало. Також було встановлено підтримуючий дріт для контактної мережі, безпосередньо дріт, по якому буде йти струм. Також вже облаштовано знеструмлені ділянки на трамвайно-тролейбусних перетинах на вулиці Валентинівській та Ювілейному проспекту. Станом на кінець червня мережевики встигли обладнати контактною мережею близько 45% лінії до зупинки Сади. Саму лінію по тракторобудівників відкрили ще у 1970 році. Звичайно, за більше ніж 50 років стан лінії не першої свіжості, проте є тут ділянки, які ремонтувалися, як, наприклад, біля регіонального центру та від Валентинівської до Садіїв, так і від Салтівського шосе до парку Перемоги. Ось, наприклад, тут можна побачити замінену рейкошпальну решітку з резиновими підкладками. Загалом, ця ділянка мережі харківського трамвая не була проблемною. І для запуску електротранспорту тут не вистачає лише розвішеної контактної мережі. В принципі, така сама ситуація, як і з 12-м трамваєм. Варто також відмітити, що трамвайна лінія на проспекті тракторобудівників має свої особливості. Зокрема, це лінія, яка має ділянки зі складним профілем. Це означає, що тут є перепади висот і є такі ділянки з уклоном, з якими не кожен трамвайний вагон може впоратися. Це більше стосується ділянки вже після Салтівського шосе у бік Харківського тракторного заводу та Плиткової. Проте тут також, наприклад, між зупинками Сади та Василя Стуса присутній такий уклін, перепад висот і ще такий крутий поворот, що також підпадає під ділянку зі складним профілем. І зазвичай на трамвайних вагонах 23-го та 26-го маршруту використовувалися якраз такі системи багатьох одиниць. Це спарені вагони Татра-Т3СУ, які долали спокійно цей уклін. Це особливо стосується таких осінніх періодів, осіннього сезону, коли присутній юз на коліях, та також зимовий період, коли може налягати крига на рейки. І тому особливо важливо забезпечити безпеку під час руху і в умовах дефіциту трамваїв, коли у Харкові не вистачає вагонів, виникає також черговий виклик, скільки трамвайних вагонів, який випуск буде на новому маршруті, коли трамвайна лінія по тракторобудівників буде відновлена. Під'їжджаємо до перехрестя із проспектом Ювілейним, і тут же навіть можу бачити вже, що через те, що трамвай тут довго не ходив, автівки біля торгових майданчиків, біля ринків паркуються прямо на трамвайних коліях. Але це явище вже не постійне, рано чи пізно вже наприкінці літа. Сподіваюся, якомога швидше ми побачимо вже трамвай на колях, і такого явища вже не буде. Остання ділянка від проспекту Ювілейного до Салтівського шосе. Тут можемо спостерігати, що теж встановлено оновлені кронштейни для подальшого встановлення опори контактного дроту, а також вже підтримуючий дріт також висить до Новосалтівського ринку від Салтівського шосе. Тобто робота тут також
проводилася, і вона проводилася, зокрема, у вересні-жовтні минулого року. Тому тут ділянка вже була до цього підготовлена, і особливих змін не було. Чекаємо, коли вже з північної частини проведуть контактний дріт і завершать роботу по з'єднанню контактної мережі до Салтівського шосе. І от якраз таки вже приїжджаємо зупинку Парк Перемоги, і далі вже буде поворот на Салтівське шосе до 602 мікрорайону. Головним питанням, звичайно, залишається, який все ж таки трамвайний маршрут поїде відновленою трамвайною лінією по проспекту Тракторобутівників. І тут все залежить від наявних ресурсів у харківського електротранспорту. Звичайно, буде починатися цей маршрут від 602 мікрорайону. Далі він буде повертати ось цим службовим поворотом на проспект Тракторобутівників і буде їхати усією ділянкою відновленої трамвайної лінії. І вже далі, це вже залежить від того, який є випуск трамвайних вагонів, скільки можна виділити, і водійський штат, тут ми можемо побачити два варіанти. Або, якщо не вистачає, трамвай буде їхати прямо до зупинки Салтівська, або ж він буде повертати до Героїв праці, на вулиці Героїв праці, і до розворотного кола Гідропарк. Це теж можливо, і таким чином ми можемо побачити, що цей маршрут буде частково відтворювати 26-й трамвай. І однозначно тут трамвай потрібен, бо тракторам він дуже необхідний для того, щоб сполучати різні райони великого житлового масиву Салтівського на сході Харкова. І також, звичайно, він буде покривати потреби 204-го та 63-го автобусного маршрутів. Це дуже популярні автобусні напрямки у Харкові, і таким чином трамвай може розвантажити ці два популярних автобусних маршрути. Екотранспорт потрібен і в контексті відновлення незламного міста, і в контексті його також подальшого розвитку. Дякую за те, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви тут новенький. Тут ми розповідаємо про місто та громадський транспорт. Також не забувайте поширити це відео у соцмережах. Мені буде дуже приємно для того, щоб цю тематику побачили, далі частіше на україномовному ютубі. З вами був Макс, і до нових зустрічей у нових містах.